Останнє подорожчання на хліб в регіоні було у серпні та складало плюс 2%. А це, говорять агрофахівці, доволі стабільне коливання. Підігрів ціну – стрибок курсу долару. Підвищився тариф на комунальні послуги, газ, транспортні перевезення та борошно. Сьогодні в області достатньо продовольчого зерна, але ринок змінюється і ціна ж, ви бачите, як змінилася. У грудні місяці ціна на пшеницю третього класу складала 2200-2100. Сьогодні в нас купляють уже по 2500, по 2600. Додає, на борошно, що вироблено із зерна аграрного фонду, також затверджені нові ціни. В середньому вони зросли на 18%. Пшеничне борошно вищого гатунку, ціна з ПДВ 3760,11 копійок за тонну. Борошно пшеничне першого гатунку стало на сьогодні в аграрному фонді 3519,74 гривень. Борошно другого гатунку, ціна на сьогоднішній день 3090,50, так, на 541 гривню, так, і пшениця, і борошно житнє 2443,59 копійок. На 164 гривні. Звісно, це не перше підняття ціни, та не останнє. Тому в департаменті сьогодні шукають шляхи мінімізації здорожчання хлібу. На тих сортах, які потребує кожен день людина, проста людина, маючи таку заробітну плату, ми б хотіли, щоб ціна була максимально зроблена з мінімальним підняттям ціни. Оце просив би це вас врахувати. Оце наша буде вимога. Коли ми будемо підписувати з вами угоду, я просив би, щоб була калькуляція, ми бачили чітко. Хай 10%, ну ми розуміємо 10. На щось буде 20, на щось 20. Але на основні хліби, щоб ми бачили, яка буде ціна. Так, з 1 вересня, згідно доручення Кабміну, борошно аграрного фонду буде реалізовуватись для випічки хлібу саме простої рецептури. Ваше бачення в цьому плані? Будемо випускати. Будемо випускати? Так. Да, ми вже на список написали перечень рецептур на погодження. Які це будуть сорти хліба? Простий. Ржано-пшенічний, круглий. Ви це маєте в виду? Так. Круглий ржано-пшенічний буде з простої рецептури. У найкоротші терміни хлібовиробники зобов'язуються сформувати заявки щомісячної поставки борошна з аграрного фонду. До того, протягом 2 тижнів ціну на хліб не мінятимуть. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.